Сьогодні ще триває зачистка тих територій, де ще недавно були ворожі позиції. Разом з несправною, розбитою чи просто покинутою технікою і спорядженням окупанти лишили і загиблих своїх солдатів. В селах і містах Київщини їх знаходять десятками. Місця, де лежать тіла загиблих російських солдатів, це переважно позиції ворога. Тобто у росіян були усі можливості забрати тіла своїх загиблих співвітчизників. І все ж вони цього не зробили. Тут, в цьому населеному пункті, ми бачили безліч прикладів, коли покинута російська форма, тобто вони втікали, вони мародьорничали, вони грабували наші будинки, переодягалися в цивільний одяг і тікали звідси. Потім таке відношення, як вони залишали своїх солдат, їх солдати нікому не потрібні. У більшості тіл немає документів, тобто вони вже в такому стані, що їх неможливо впізнати без експертизи ДНК. Ніякими документами не можна підтвердити їх особу. Це зайвий раз свідчить про те, що в Російській Федерації для своїх військових відносяться як до пушечного, як для гарматного м'яса. З проблемою великої кількості трупів російських солдатів Україна зіштовхнулася ще на самому початку війни. Їх відразу стало наскільки багато, що це могло спричинити епідеміологічну катастрофу, поширити велику кількість небезпечних інфекційних захворювань. Вже в березні український уряд випустив відповідну постанову, де визначив порядок забезпечення збору тіл загиблих окупантів. Згідно з цією постановою, організацію по збору тіл окупантів забезпечують військові адміністрації разом з органами місцевого самоврядування. Процедура чітко визначена, знову ж таки, відповідною постановою Кабміна, крайня редакція від 17 березня цього року. Тіла вивозяться до моргів, проводяться певні процедури за участі представників Національної поліції, яка описує всі ці тіла, складається відповідний реєстр. Зібрані тіла перевозять до спеціальних пунктів збору. Це морги або інші визначені для цього місця. Пункти збору мають бути забезпечені причепами-рефрижераторами або рефрижераторами на залізничній базі. Після цього тіла звозять до єдиного центру, а вже звідти мають передавати до Росії. Щоправда, російська сторона не надто горить бажанням забирати своїх померлих. Наразі таких домовленостей чітких нема. Проте ми сподіваємося на те, що відповідно до Женевських конвенцій, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, після нашої перемоги всі тіла будуть повернуті туди, звідки вони прийшли до нас. Загалом же процедура збору та роботи з трупами російських солдатів досить ресурсно затратна. З фото та відеофіксацією на всіх етапах, детальним документуванням, слідством і так далі. В пріоритеті – зберегти тіло російського солдата в належному стані та з'ясувати його ім'я. Обличчя деформоване, з бородою, білого кольору. Метр 81, метр 86. Комплект зимньої форменого одягу «Піксель РФ». Спочатку їх виявляють, потім приїжджаємо ми. Ми їх пакуємо в спеціальні мішки, загружаємо в машину. Приїжджає поліція спочатку, вона їх намагається якось ідентифікувати, роблять описи, видають нам документи на ці трупи. У нас задача максимально зібрати всі тіла з полів боїв і в належному стані їх зберігати. В першу чергу увага звертається на ідентифікатори на форменому одязі, прізвищ, найменування військових частин, шеврони, жетони. Вони дають більше підстав ідентифікувати тіло і знайти родину, якій може належати загиблий військовослужбовець. Передаватимуть тіла, які вдалося ідентифікувати. Неідентифіковані останки лишатимуться в Україні до моменту встановлення їх осіб. Щоправда, з ідентифікацією тіл вже є великі проблеми. У більшості російських солдатів відсутні документи. Їх у вже мертвих забрали свої ж. Якщо брати загальну кількість, то на 100 загиблих в середньому до 30% є ідентифікаційні ознаки. Якщо нам пощастить, ця кількість збільшиться. Але, на жаль, ми пропускаємо, що командири і керівництво Збройних сил Російської Федерації, толкаючи в кроваву бойню на території України, окупуючи нашу країну, забирали документи, а у деяких осіб відсутні ідентифікаційні ознаки, наліпки з прізвищами, найменування військових частин, жетони тощо.
Деякі тіла своїх побратимів – це слово, звісно ж, в лапках. Окупанти замінували, чим вкотре довели, ані самі вони, ані навіть пам'ять про них Росії не потрібні. І той, хто був гарматним м'ясом за життя, лишився ним і після смерті. Тікаючи з-під Києва, росіяни залишили тіла своїх мертвих солдатів. Вони не потрібні їхній батьківщині були ні за життя, якщо вони відправили їх сюди, ні тим паче після смерті. Також процес ідентифікації утрудняє те, що багато тіл окупантів у надзвичайно поганому стані. Обгорілі, пошкоджені внаслідок артилерійського вогню, кинуті на полі бою своїми ж співвітчизниками ще в перші дні війни. Внаслідок чого природні умови та дикі й здичавілі тварини теж зробили свою справу. Такий він – фінал тих, хто ще недавно збирався захопити Київ за 3 дні. З більшості понівечені. Якщо з семи чоловік, які ми забираємо, то тільки 2 більш-менш там в такому впізнаному стані, що можна сказати, що це була людина. А все інше, воно обгоріло таке і понівечені дуже сильно, і розтягнені собаками місцевими. У коментарях до цього сюжету ми логічно очікуємо низку запитань, суть яких у наступному. Для чого скільки мороки з тілами тих, хто прийшов у нашу країну нас вбивати, нищити наші міста і села? Ми відповімо: Україна – це прогресивна європейська держава. Ми, на відміну від росіян, дотримуємось усіх норм міжнародного права, що зобов'язує до саме такої поведінки з тілами загиблих ворогів. А ще українці – гуманна нація. Ми все ж хочемо віддати тіла російських солдатів їх матерям, аби ті змогли належним чином поховати своїх синів. Хоч розуміємо, те, що їхні сини виросли вбивцями – це і їхня вина теж. Тіла збираються, привозяться сюди такі залізничні состави для того, щоб з'ясувати або знайти будь-які ідентифікаційні ознаки особи, яка загинула. І в подальшому урядом України планується прийняття рішення і обговорення з російською стороною алгоритму щодо передачі цих тіл загиблих на територію Російської Федерації. І ми дуже сподіваємось, що родичі цих загиблих їх отримають і поховають. І є ще одна причина, чому ми хочемо, аби збереглись їхні імена. Кожен російський солдат – військовий злочинець. Став ним тоді, коли зі зброєю в руках переступив лінію українського кордону. Частка їх вини, звісно ж, різна. Хтось відразу здався в полон, чим хоча б позбавив себе і свій рід довічного клейма вбивці і гвалтівника. А хтось вбивав, гвалтував мирних жителів у містах і селах України. І світ має знати їх імена, як знає імена есесівців, що знищували мільйони людей у концентраційних таборах. Світ має розуміти, що російське зло не узагальнюється однією лише особою Путіна. Воно персоналізоване іменами тисяч росіян. Всі вони співучасники одного злочину.